Були. От я пам'ятаю, теж запам'ятав ще дуже після війни, ну як, ще війна ще не закінчена, але під час майже війни. Ми були евакуовані тут до села, звідси бо тут воїна ще було, то розрушено було Костуча, то Костянтинівка тепер називає, ну далеко, кілометрів 15, напевно. От я в квітні, пам'ятаю, сніг випав, такий, що дерева з верхушками, що як то хати, такі мушу свій тунелі про такий великий сніг випав, то вже пішли, можна сказати, вже звільнили нас. Ну, ще війна не за то в квітні місяці, десь приблизно. Ви маєте 24-й рік. Так. Я десь читав, не пригадую, здається, Володимира Сушкевича, що якраз після війни в 44-му році Пасха припала, десь на той час. І Ну. згадують, що то була дуже, дуже пам'ятна була Пасха. Чому? Тому що місто знищене Так, зовсім був повністю. знищений, так. І, можливо, ви пригадуєте, бо ви все-таки з 34-го року, оту весну. Якою була весна? Просто важко собі уявити, як це, коли Тернопіль за один місяць збивається Ну, кажу, на що перший весна, поверх. то, напевно, то, що снігопади сильні, що замивотерно, напевно. Бо, знаєте, я так вже зрівняти з Пасхою тяжко мені. То, ну, напевно, бо так, бо то весна, сильні сніги випали, великі сніги випали, що. Ну, а, бачите, у нас люди, як би не бідно жили, а Пасху святкували. Як би не бідно жили. Пасха, Різдво, то було таке, знаєте, щоб не знати, що на столі мусить бути і булочка, якась там, як цей от, і кусок м'яса, і так далі. Ну, я вам скажу, що чесно сказати, тут люди не дуже бідно жили. То на сході може, а в нас, ну, я ну, бідний всюду є, в чому світі є. В чому світі є бідний. Але свято було свято, для всіх буквально. Так що то таке. Можемо говорити, робити висновок, що весна 44-го року після боїв за місто була сніжною. Тобто Сніжною, так. сніжною була. Так, так. Тобто це руїни покриті снігом. Так, так, Це так так, виглядав Тернопіль. так. Так, напевно, так було.